2007 році наша експедиція в місті Гребінка розкопала майже зруйнований курган. Вже не сподіваючись, що щось цікаве в ньому буде, ми знайшли те, з чим з 2007 року до сих пір довго, напружено розбиралися, займалися. Як виявилося, там були поховання, які мали ознаки унікальності. І наразі ми хочемо представити вам віртуальні реконструкції цих унікальних комплексів, унікальних не лише на території України, щоб ви могли дистанційно ознайомитися з ними в своєму планшеті, в своєму телефоні, на комп'ютері, а також в гостях у нас з допомогою віртуальної реальності. Заходьте в гості! Археологічна спадщина України сьогодні перебуває у тіні. Хоча вона має неабиякий потенціал для того, щоб збагатити і сучасну, і майбутні культури. Хтось, подивившись на більшість доступних широкому загалу матеріалів, може подумати, що археологія – це німа наука, яка займається уламками горщиків, кісток і мало зрозумілих предметів. Але це не так. Далеко не так. І говорю я це не для красного слівця, а з усією відповідальністю людини і науковця, який 40 років свого життя присвятив археологічним дослідженням. Тому нині важливо переосмислити наш історико-культурний спадок і надати минувшині нову форму, легку для розуміння новими поколіннями. Ми хочемо, щоб стародавні артефакти та археокомплекси, які пережили в землі понад 4 тисячі років, говорили до вас зрозумілою мовою. Сьогодні наша історія про одну з доленосних експедицій полтавських археологів. Її значні для науки знахідки і наші спроби оживити їх у вашій уяві за допомогою сучасних технологій. І вперше в Україні ми презентуємо археологічний доробок саме в таких інноваційних рішеннях. Щоб з головою занурити вас у минуле, а саме у епоху бронзи, ми задіяли імерсивні технології, зокрема віртуальну реальність. Вдягнувши VR-окуляри, ви зможете політати та оглянути панораму місця поховання біля кургану, а також потрапити у поховальну камеру катакомбної доби і опинитись поруч із шаманкою та її ритуальними предметами. Археологи та науковці нашого центру підготували для вас цілий віртуальний квест, який буде вести до розгадок таємниць про давні віщутки цілительниці через її давні артефакти. Ми розробили віртуальну екскурсію катакомбою шаманським похованням. Це ніби рівень комп'ютерної гри від першої особи. Це буде доступно на вашому комп'ютері чи смартфоні, і це вже тривимірна графіка у вашому браузері. У своїй кімнаті через екран смартфону ви побачите реконструкцію шаманки у її ймовірному вигляді при житті. Для цього потрібно буде просто перейти за QR-кодом. А ще наші розробки доповнили 3D-реконструкція того ж Гребінківського кургану, адже об'ємні моделі набагато цікавіше розглядати, ніж пласку графіку. Археологія не лише в книгах та музеях, але і у віртуальній реальності. Скануйте коди, заходьте за посиланнями та пізнавайте нашу історію.